Манчестер Сіті підсилився чемпіоном світу серед юніорів. Бразильця Яна Коуто містяни в останній момент перехопили у Барселони. Трансфер 17-річного гравця із бразильської Корітіби обійшовся клубу Пепа Гвардіоли в 9 мільйонів євро. Ще 6 мільйонів передбачені у вигляді бонусів. Сам футболіст підписав із англійцями контракт на 5 років, приєднається до Сіті лише наприкінці сезону. Наступні півроку молодий талант проведе в своєму теперішньому клубі Корітібі.